Доброго дня, дорогі журналісти. Вітаю вас з професійним святом. Сьогодні радий вас всіх тут бачити. І попри таку радість від зустрічі, звичайно, зараз темні часи, сумні часи. І все-таки я свої привітання почну зі слів подяки вам, вашій особі, великій журналістській спільноті, яка сьогодні є реальною четвертою владою, яка ризикує своїм життям на передовій, в гарячих точках, в окупованих містах, звідки ви нам даєте всю інформацію, звідки ви зшиваєте Україну і даєте всі новини. Це дорого коштує. На сьогодні, я знаю, 30 журналістів загинуло, 5 іноземців. Наші хлопці, дівчата в різних обставинах і при виконанні своїх обов'язків і працюючи разом зі Збройними силами. Я таки пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання і пригадати їхній подвиг. І далі продовжимо. Дякую. Хочу ще раз подякувати кожному з вас за вашу невтомну і в цих умовах героїчну роботу, тому що дійсно ви робите речі, які звичайні люди не завжди змогли би, напевно, знайшли би в собі дух, сміливість, характер зробити. Ви з першого дня включились, коли всі ще були в шоці, ви вже знали, що робити, вже висвітлювали, вже давали інформацію, і всі ми цією інформацією живилися, часом вона була тяжкою, складною, часом надихаючою. І за це також дякую, за те, що ви зразу включались в роботу. І від першої хвилини, я переконаний, до останньої хвилини цієї війни ви будете на інформаційній передовій разом з вашими колегами. Я бажаю вам здоров'я, бажаю, звісно, вам успіхів в тій справі, яку ви робите. Я зараз не говорю про якісь зростання, кар'єру, я зараз говорю про те, щоб ми скоріше отримали перемогу і бажаний для нас всіх мир. Тому дякую і переходимо до нагородження. За високий професіоналізм, відстоювання демократичних ідеалів, свободи слова, захист інформаційного простору в період збройних агресій Росії та з нагоди Дня журналіста почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджується Грабовський Максим Вікторович. З перших днів війни, попри загрозу потрапити під обстріл, збирав та висвітлював перебіг подій. Особисто виїжджав у найгарячіші точки, опрацьовував матеріали та видавав їх в ефір, аби маріупольці та жителі регіону були в курсі того, що відбувається в місті та на його околицях. З окупованого Маріуполя Максим Вікторович виїхав одним з останніх, коли вже було пошкоджене приміщення та обладнання телерадіокомпанії. Яременко Румяна Валеріївна. Протягом 3 місяців несе журналістську вахту в ефірі у тісній взаємодії та координації з Київською обласною та Білоцерківською районною військовою адміністраціями. Братушка Наталія Анатоліївна. Протягом тимчасової окупації Сумської області Наталія Братушка співпрацювала з представниками гуманітарних штабів та неодноразово виїжджала на зйомки у звільнені райони та громади Сумщини. Сухарев Павло Борисович. Спочатку повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну зміг забезпечити сталу та безперебійну роботу ТРК «Надія» міста Первомайськ. Мендалюк Олена Сергіївна. З перших днів повномасштабного вторгнення активно висвітлювала події в Дніпропетровській області. Була в гарячих точках області. Стрільцова Вікторія Андріївна. З першого дня війни розповідає глядачам телемарафону про життя Харкова та області. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Дякую!